Журналіста Руслана Кацабу, звинувачуваного у перешкоджанні діяльності Збройних сил України, суд виправдав і звільнив з-під варти. Таке рішення апеляційного суду Івано-Франківської області. СБУ затримала Кацабу на початку 2015 року за підозрою у держзраді. Той записав відеозвернення про мобілізацію, яке трактували як намагання зірвати набір у зону АТО. За це два місяці тому Івано-Франківський міський суд дав Кацабі 3,5 роки тюрми. Захист подав апеляцію і сьогодні виграв. Після суду Кацаба пішов до ресторану.